Олімпійський прапор та національний стяг замайоріли у Татарові. Так спортсмени Прикарпаття підтримали колег, які вирушили на Олімпійські ігри до Парижу. Як усе виглядало, бачили наші журналісти. Усе почалось з гімну України та підняття прапорів. У такий спосіб, кажуть організатори заходу, хочуть надихнути спортсменів до нових перемог. Ми хочемо разом підняти цей прапор олімпійський, привітати наших олімпійців, але щоб привітали і олімпійці, і військові, адже вони боронили нашу державу на передовій, тому передати той дух український, то бажання перемоги для наших спортсменів, щоб вони успішно виступили на Олімпійських іграх і якомога більше завоювали олімпійських нагород. Залучили не лише юних спортсменів, а й військових, які проходять лікування та реабілітацію на Прикарпатті. Для них провели майстер-клас стрільби із лука. Три пальчики на перших згінах. Уперся. Давай. О, молодець, попав. Багато хто з хлопців, можливо, відчуває, там, що він втратив, там, скажімо так, руки, ноги, там, своє здоров'я, і він нікому не потрібний, так? Тобто він не може там, так, він не може бігати, він не може ще щось, але є дуже багато інших видів занять, так само і в спорті. От в мене є побратим, колега, який зі мною тут, йому до вподоби стала стрільба з лука, саме олімпійська, і він почав займатися не так довго, якби виступає на різних змаганнях, цікавиться з різними людьми, і це чудово. Провела майстер-клас срібна призерка Олімпійських ігор у Сіднеї Катерина Дубровіна. Певна, військових потрібно долучати до різних активностей задля покращення їхнього ментального та фізичного стану. Починаються Олімпійські ігри, і наша країна завдяки нашим військовим взагалі туди їде. Да? І тому це надважливо залучати і спортсменів до військових, і військових до спорту, для того, щоб одні бачили, за що вони борються. Подію приурочили до відкриття Олімпійських ігор у Парижі, які відбудуться вже 26 липня. Представляти Прикарпаття на турнірі цьогоріч будуть дві спортсменки – Анна Лащевська та Ганна Шевчук.